Розписи цієї майстрині прикрашають не лише скрині, вони є елементами декору різних форм. І насправді розписом можна займатися, і розпис може бути вишуканим видом мистецтва. Саме про це будемо говорити з гостею, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Олена Шапошник, майстер декоративного розпису. Ми сьогодні бачимо таку кількість вишуканих форм. Це і біжутерія, сережки різного виду, різних форм, дуже гарні. Ми сьогодні бачимо і кухонне приладдя, і є скрині, і навіть є люстерка маленькі, на які можна дивитися. І з одного боку ми бачимо себе, а з іншого боку ми можемо милуватися такою красою. Рада вас бачити, пані Олено, у нашій студії. Спасибо за приглашение. Я дуже рада вже побувати опять у вас в гостях. І прийшла, звісно ж, опять з новими роботами, так як зараз у нас і літо, і носять дівчинки, люблять носити біжутерію. От біжутерію з она совершенно свежая, такая вот новенькая, вот интересная по-своему. Да, как вы сказали, кухонные досочки, к ним лопаточки, то есть разнообразие такое. Ну, как вы знаете, что я очень люблю рисовать природу, да, я как бы немножечко отображаю, да, вот птички, цветы, подсолнухи, элементы традиции нашей Украины, да, вот колына, да, и очень часто мы рисовали, и подсолнухи мы учились. А тут я принесла новую такую композицию с гарбузом. Синички з гарбузом, собі, да, посмотрите, гарбуз. Пожалуйста, новое, да. Ага, ой, яка гарна, ви подивіться, то есть, это все символика наша. Ближче, подивіться, як це все просто неймовірно вписується, синички, гарбуз, калина, такі символи України. Всі символи. І виглядають вони просто неймовірно гарно, синички, як живі, просто їдять калину. Ну, пані Олено, у вас, знаєте, як ковток свіжого повітря, все це з'являється, просто неймовірна біжутерія. Подивіться, які форми ви почали вже використовувати. Ну, дуже гарно, дуже. І мені подобається, що є такі кольори, насичена гама, дуже насичена. Помаранчевий, він виявляється, дуже добре гармонує із червоним, із жовтим, із коричневим, тобто така тепла гама, яку можна, на яку можна дивитися. Я не знаю, як користуватися цією дощечкою, бо шкода, знаєте, коли є в тебе така прикраса на кухні, то навряд чи господиня захоче користуватися і, ну, не знаю, там її ж можна мити потім, так, миючими засобами. Це так не хочеться, не хочеться псувати такий гарний виріб. Ми сьогодні ще багато чого побачимо, так? Чи зможемо ще помалювати? Звісно, ми сьогодні будемо рисувати незабудку, это у нас полевой цветочек, он очень маленький такой, да, вот я принесла композицию с как раз, да, такая вот тут композиция, как бы оберег, да, и как бы традиция, элемент и традиция нашего края, да. Тут птички такие, да, сидят, вот такие это гарненькие. Он и она, да, такие влюбленная пара, они собрали вот такой букетик, да, букет у нас, естественно, он как оберег, да, считается, из трав, разных трав, тут и желтые цветочки, и колосочки, и вот такие, да, вот незабудочки, маки, которые сегодня ромашки мы с вами будем учиться рисовать. Они вот такого небесного цвета сами по себе. И пятилистнички. Ну, они неприметны, эти цветочки. Они не выпукляются, как ромашечки, как вот эти вот маковки, да, вот такие вот кругленькие, большие. Они сидят себе тихонечко, простые, маленькие, на тоненьком, как... На стеблице. Да, да. И с зелененькими, светленькими листочками. То есть они такие вот неприметные. И сегодня я хотела бы показать, как вот их рисовать. Обов'язково. Зараз подивимося, як це можна намалювати. Я просто кожного разу, коли дивлюсь, як ви пишете ці роботи, як у вас розпис виходить, то я завжди дивуюсь, я не розумію, як можна такою тонесенькою ниточкою, ну, я не знаю, навіть такий, як хвостик маленький, тонесенький, як така волосинка намалювати.
намалювати. Дуже тоненькі, тоненькі такі завитки, тоненькі квіти, тоненькі пелюсточки. Все це виходить. І заготовочки самі по собі теж такі ж маленькі. Да, так. Малюсенькі такі. От буде така от тонка мініатюрна робота буде. Да. Значить, композицію можна розположити по-разному. От я принесла кілька тут заготовочок от, в виді таких. Да? Оце такі дві чорненькі такі заготовки. Це заготовочка. Це вона вже вскрита, вона вже ґрунтована, вскрита чорною гуашю. Сережечки будуть, да. От, їх розположити можна. Можно так, как хочет художник расположить. Вот, допустим, я хотела бы сегодня показать вот, в виде качелек таких. Вот будет вот такого образца. Півмісяць. Да, да, вот такого. Ну, я их называю вот, качельки, да, а тут вот как бы так, месяц. Ой, які гарні. Месяц такой, да. Я хотела можна... ближче показати. Я знаю, угу. Що у вас є дуже гарне поєднання кольорової гами. Да, вот, але, хотілося б мені теж сказати. Те, що ось тут, то ви подивіться просто, наскільки це ви вишукано, витончено, як це все виглядає. В мене все це змістилось на долоні. Малесеньке, просто чудові, неймовірні вироби. Подивіться, і тут є квіти, тут і фіолетовий з блакитним, і з таким ніжно-рожевим кольором поєднується. Ну, тут, мені здається, можна носити його і як підвіску, так, можна з нього зробити і сережки, можна. І взагалі придумати все, що завгодно. Так, і це ми сьогодні будемо малювати, але будемо малювати в синьому кольорі, так? Да, конечно, так как незабудки такого небесного цвета. Вот, я взяла, значит, выдавила уже на палитру несколько цветов. А серединочка должна быть обязательно такая желтенькая у незабудочек. Ага, так. Вот. Я, значит, взяла белый, я рисую мастер-классом, да, вот масляными красочками. Белилки я выдавила, голубой ФЦ и цирелиум такой вот я принесла, вот такой нежно-голубой. Почему? Потому что почему у меня будет столько цветов? Сначала мы делаем темный оттеночек, да, чтобы придать объем немножечко цветочку. Вот, а потом уже по второму разу мы будем накладывать второй мазок. Он уже будет состоять из цирелиума и светлого. То есть более светлый такой оттеночек. Угу. Вот. Від темного до светлого мы все это делаем, чтобы был объем. Да. Так. Композицию будем составлять, так как я их горизонтально располагаю. Я хочу начать с серединки. То есть у меня композиция есть снизу вверх. Угу. Вот, а як це видно? Що це знизу догори? Видите, стебельочок такой, да, вытягивается. Ось так, я зрозуміла. Да. Оце, мабуть, ось так. А здесь композицию мы, значит, начнем сразу же с серединочки, угу. Нарисуем такой вот цветок, немножечко крупнее незабудочку сделаем, а от нее пойдут такие уже мелкие, такие маленькие незабудочки по краям. То есть вот так вот будет, да? Ви вже, качелькой мені, такой вот. Мені здається, що ви вже знаєте самі, як це малювати без намальовок. І да, тут просто вас... видно по заготовке, сразу увидел и победил. Та, у вас же такий досвід, пишете багато, скільки вже робіт, ви не рахували? Ой, нет. Нет. Ну, стараюсь всегда только самое лучшее, с хорошим настроением. То есть, вот так вот я вот ну, работаю все, тоді, всегда. Ну все, тоді настрій же у вас зараз наче непоганий. Можна писати поки, розписувати. І ми водночас, щоб трошки зекономити нашого часу, ми будемо показувати ще ваші роботи, бо їх дуже багато. А хочеться, щоб наші глядачі бачили і як ви пишете. Обов'язково, бо це ж, знаєте, безцінний досвід, коли людина бачить, як це наживу майстер робить. Ось так ось зробимо зараз подмальовочок. З подмальовочка починаємо, определяємо, де наш цвіточок головний буде. Ми його зробимо великим, так як вони ж в природі вони самі по собі, взагалі, говорять, навіть з ноготок. Ребенка, они очень маленькие, ну, мы их видели все, эти цветочки. Так вони такі самі у вас? Да, да, да. Це такі маленькі. Ага, це на, вот. А по краям зробимо немножечко чуть менше їх, другою вже кісточкою, путем так, тычков вот таких вот, тоже 5 таких точек зробимо, жовтий. Ну, в общем, посмотрите, да, увидите, так, как это делается. Так, поки вот сделали подмальовочек, определили, где же наши будут цветочки. Вот, главное, да, и главный, от главного цветочка мы начнем сейчас вот. Зараз ми почнемо рисувати. Ви пензликом користуєтесь одним? Чи... Я дивлюсь, у вас два пензлики. Два. Тому що це у мене більше для крупного, це для мілкого кісточка. Ну, звісно, є і п'ятий номер, і четвертий номер є, там, ну, різні. А це який? Це залежить, це троєчка, це єдиничка.
Ага, найтонший. Вот, ну, водяничка – це найтонший. Да, ну, они бывают иногда такие кисточки настолько любимые, что я ими рисую, и они уже с третьего, получается, переходят на второй номер, а с четвертого на третий. То есть, ну, вот так вот. На любовь. Так, а теперь уже светлейший тон. Да, мне, значит, надо взять на кончик кисточки, я же беру всегда два цвета, я работаю, да, техники в такой. Так, сначала светлый и темный. Как подмалевочек у нас темный, так и вот я делаю. Значит, немножечко темнее, потому что у нас первый тон должен быть немного темнее, потом мы его высветлим. Вот. И начинаем вот такие вот пятилистнички делать. Раз. Вот, видите? Вот так вот. Такі малесенькі-малесенькі, тонесенькі-тонесенькі квіти з'являються. Вже видно, що підмальовок, він видите, починає... Где-то даже немножечко оттенок світлее, где-то темнее. Это очень даже хорошо, да? Дуже гарно, сонечко гарно, у нас уже падает прямо вот на это, оттеночек такой дает. Такі, как бы... ну просто неймовірно тонка робота. Так. Коли майстер, він пише основу, і та основа, вона теж маленька. Так. А ну, які от... Саме по собі виходить, видите, где-то світлее, где-то темнее. Так хорошо вийшло, видите? Дуже гарно, дуже. Даже не треба нічого ні справляти, ні підправляти. Просто зверху ми ще наложимо мазок. А зверху ще буде один, да. Можна сказати, що вже готовою буде робота. Треба чекати, щоб підсохло трошки? Звісно, це ж масло, лак, і буде дуже довго сохнути. Ну, я думаю, що к завтрашньому утру должно уже высохнуть, только не сегодня, естественно, это же масляные краски долго сохнут, хотя я и на лаке работаю, но оно по-разному. Так, ну, бачите, як добре. А я поки що ви робите другу роботу, я покажу, як виглядає люстерка. Подивіться, люстерко таке, і на ньому теж зображені такі самі квіточки, які сьогодні пані Олено вже розписує. Да, ось вони так виглядають на люстерку, а з іншого, зворотнього боку, подивіться, яка краса. Можна дивитись на себе і дивитись на зворотній бік вашого люстерка, наскільки це гарно і яка комбінація квітів. Мені дуже подобається, що тут в кінці цибулинки такі. Всі, мабуть, в природі бачили таку цибульку. Коли вона починає цвісти, то в неї з'являються такі от біленькі, трошки з рожевим кольором, от такі от китички. І они, гарно. Іноді навіть случайно це виходить. Я навіть, буває, не спеціально це роблю. От раз, і воно, от якісь точечки пішли, да? І я така думаю, от зроблю таку цибулиночку і... Отак. Дуже гарно, просто неймовірна краса. Це одне тільки люстерко ми побачили, а ви собі можете уявити, скільки їх і як вони гарно всі виглядають. Ось така пташка, вона нібито не дуже маленька, але подивіться, які квіти поблизу. І ця пташка з такими квітками, які використовуються дуже часто в розпису. Ми бачимо, що з такої цибульки виростають такі троянди. Да, гарні троянди. Мої любимі троянди. З цього боку ми бачимо такі рожеві, як нібито ну, півонії, чи я не знаю, там, можливо, це мальвочки, ну, мальвочки такі гарні, українські квіти, рожеві такі, мальви бувають і білі, і бувають червоні, рожеві, різних кольорів, але от так гарно це все виглядає. Ще ж не можу не показати вам маки, подивіться, ось вони. Наші улюблені степові маки, які можна побачити і зараз. І теж ж я включила, там незабудочки, от такі маленькі. Бачите, як вони украшають? Квіточки, так, як же, червоний з синім. Хоч вони маленькі, але вони такі ніжні. Маленькі. І тут теж маки, подивіться, на іншому боці також є маки. Ось як гарно. З давніх времен, і зараз, да, вот, как бы на всі праздники дівчатки плетуть собі вінки із одних незабудок даже плетуть. І точно так же вони вплітають їх вот, в якісь цвіточки. А ще такий вот есть такая легенда, или, ну, не знаю, может, это правда, неправда. Вот. Мальчишки, которые вот влюблялись, да, они приходили и приносили эти нежные незабудки. И вот они приносили этот букет девушке, чтобы там посвататься к ней или что-то там, вот, с любовью такой. Ну, если в течение дня
забивал этот букетик из цветов из незабудок, то, значит, любовь его не такая вот сильная была. А, це дівчина перевіряла? Да, проверяла так, его, да. Ага, вот так, ну, же, треба... в Україні а воду ставила в воду вона їх чи ні? Ну, наверное, ставила. Ну, понимаете, они сами по себе же от природы эти незабудки нежные. Вот. Но они могут простоять. А тут, видите, день не простояли, то есть любви уже у мальчика ничего себе, это так проверочка. Треба это вот такой обычай, украинский обычай, вот это настоящий украинский обычай. Точно так же и кабак, вот есть такой обычай, там несет, да? Вот, та девчата просто балованы были, завжди знала, как с хлопцами поводитись. Ну что, вышло, так? Да, вот у нас уже, можно уже показать, как выглядит это? Давайте на таком этапе. Сейчас еще будем накладывать другой А, еще будет другой. А пока еще первый. Посмотрите, какая гарна квітка выходит. Я когда дивлюсь на ваши работы, мені красиво. Здається, що вони виглядають просто неймовірно, в будь-якому вигляді можна залишити навіть і так, зараз, от красиво, як воно є. Такі. Дуже гарно. Так. Якщо квіточка у нас буде виглядати такою з одного боку, так, ми ж бачимо, що у нас ось так повернутий буде малюнок, то далі від цієї середньої квітки може з'явитися і поблизу маленька квіточка, да, а да. Може бути ще багато крапочок, можуть бути зелені гілочки. Ми з'єднуємо лісточками зелененькими, світло-зелененькими. Так, і така буде вишукана композиція. Так, тепер далі ще буде наступний фоль. Зараз я опять зберу беленький цвіт і на п'яточку кісточки второй цвіт. Це у мене цирель. Видите, він такий беленький, світлий оттінок буде, да? І ми будемо накладувати ось сюди, ось так от, зверху. Зверху буде об'ємніша квіточка. Да, вот так. Ага. І це все стосується лише тої квітки, яка посередині. Це поки що не ті, які будуть поблизу. Так? Це все вона. Так. Вона одна. Отак угу. От. Видите? Дуже тонка робота. Вже з'являються світлі. Це більше мазочок, де там менше мазочок у нас. Тож треба все бачити, як воно в природі росте. Треба бачити, як квіточка наповнюється серединкою, що в неї є світлі пелюсточки, а є темніші. Звісно. І яка основа тієї квіточки, як вона переходить далі вже в стебло, як наповнюється зеленими листочками стебло. І головне, що у кожного художника виходить, що цвіточок этот цветочек может получиться по-разному. Звичайно. Да. Мені дуже подобаються ваші квіти. І взагалі оцей квітковий орнамент, він просто неймовірний. Ну от поки ми дивилися люстерка, я хотіла ще показати такі от дощечки. Подивіться, ще ось така, такої калина гарної така. Форми. Калина. І я ще не бачила, щоб у вас було таке ось золотаве. Такую свіжість придає, да? Так, прям, гарно там, дуже виглядає. Глядає, блищить. Шик такий прям. Так, блищить дуже гарно ця робота. І з'явилися рожево-фіолетові листочки. Це вже, мабуть, такий колір листочків теж трапляється. Можна його і побачити в природі? Звісно. Подивіться, як гарно. Чим більше оттіночків, тим більше цвітів, тим багатша розпись наша, тим цікавіше роботи виходить. От, наприклад, от... Смотрите, вот я сделала, да, вот бижутерию, сейчас покажу. Вот три одинаковых розы, да, они вот такие фиолетово-розовые, да, они одинаковые, я с них начала рисовать, вот, а потом я стала добавлять уже зелень. Зелень у меня на одной работе зелененькая, да, здесь розовая и голубая. И то есть, получается, три композиции сразу же стали с одной розы, с одним цветом, и они стали по-другому смотреться. Совсем разные. Какая-то стала смотреться более теплая, да, какая-то стала смотреться немножечко похолоднее, оттеночек такой вот. Вот так вот. Вот так вот ты играешь цветами и делаешь. Вот. И поэтому, получается, во времена года, вот зима, зимние такие работы, да, какие-то такие колючие, холодные, вот, весна, весенние такие, да, ну, если, допустим, у меня получаются холодные оттеночки, да, я добавляю, вот как здесь на браслете на своем я сделала, он получился холодный цвет, это цирелиум, такой фиолетовый,
ну, фиолетовая такая красочка, да, и с добавлением белых и вот этих голубеньких, да, листочков получаем уже вот такой более тепленький, тепленький такой оттеночек. Теплый, але він все одно, знаєте, він так в одній гамі виконаний, він дуже гармонує з чорним, і коли ти дивишся на таку роботу, то ти розумієш, що там нічого додати, там все вже є, все зроблено так, як потрібно. А ми повертаємося, так, все ж до тієї роботи, і можна буде побачити, як з'являються ще інші квіточки, тоненькі. Зараз будемо такі маленькі так, ділити. Маленькі, тоненькі. А я поки що ще покажу інші роботи. От можна показати і ще, це ж, подивіться, яка гарна робота на жовтому, на світлому тлі. На світлому тлі сині квіти теж виглядають дуже гарно. Дуже. Вишукана робота. Це... Ось теж сині квіти, я не знаю, як вони називаються, але тут їх дуже багато, дуже багато. Це і, можливо, частинки Розочки. Троянд, так? Якісь варіанти, різновиди фантазійних квітів, саме ваших. І отут можна теж прокручувати довго, дивитися, як виглядає та частинка зовнішня цієї речі, і якщо сюди щось ще й покласти, виявляєте, як це гарно буде виглядати. Ну, всерединці там нічого немає, воно все блищить, залаковано, дуже гарно зроблена ця робота, вся повністю. Так, і ну, насправді такі роботи, вони тільки додають настрою нам на кожен день. Так, а ви тим часом вже зробили квіточки. Ага. Так, тепер будемо маленькі зробити. У нас тоненька кісточка, і отаким, отак от путем тикання такого, да? Ми зробимо такі п'ятиліснички, бачите? П'ятилисники вже вийшли. Да, да. І що виходить? Ми повинні повністю заповнити усе, щоб не залишалося чорного тла. Ну, ми можемо залишити, звісно, немножечко пространства, щоб дихала наша композиція. Ось зараз я зробила, да, і тут точно так же. І ми подивимося, що, може бути, треба чуть менше додати, а може ми одразу ж почнемо якісь тоненькі зелень, якусь там включимо, і тоненьку прив'язочку, наприклад. Угу. Да? Ну, це ж можна, можна з зеленим так робити, з такими гілочками, а можна гілочки зробити білими, наприклад. Звісно. Так, конечно. Або синіми. Грати з квітами. Ну, це даже здорово, коли так от разнообразие. Угу. І коли ти чуєш, що ти должен зробити. Що наша робота може дихати. Ну що, я наостанок іще покажу, я просто не показувала іще таких робіт. Угу. Це такі заготовки, ось. І я ще покажу одну тарілочку. Ну, просто, знаєте, дуже багато всього гарного. І все хочеться побачити. Ось подивіться, яка гарна тарілочка. Теж вона декоративна, я думаю. На неї щось класти, це просто, ну, не хочеться цього робити, ну, так? Підвішується ззаді там. Так, вона просто підвішується і просто для того, щоб милувати наше око. Ну що ж, смотрите, пані Олено, какие. Покажемо тепер, що вийшло, які роботи можна зробити. Ось так, подивіться, рука майстра за 10, я не знаю, можливо, за 5 навіть хвилин було зроблено ось така краса, звичайно, що вона ще буде доповнюватися, бо пані Олена завжди придумує щось іще, для того, щоб композиція дихала, щоб вона була такою гарною. Але сьогодні у нас був такий гарний майстер-клас. Ми побачили від чудової майстрині декоративного розпису, побачили, як це все робиться наживо. Дуже дякую вам, пані Олено, що принесли таку всю цю красу. Ми насолодилися процесом. Ми сьогодні побачили, як фарба може поєднуватись, як можна робити такі витончені, об'ємні квіти, що можна додавати навіть і гілочки якісь, і щось іще туди до цих робіт. Ви все це показали, я бачу, стільки у вас з'являється кожного разу творчості, вона нова, вона просто свіжа кожного разу, і все краще і краще все це виходить. Тому я вам бажаю натхнення більше, бажаю тієї творчості, яка буде не лише для вас красою, а ще і для усіх оточуючих, бо ви даруєте це все світові. Ну і хочеться побажати усім гарних вихідних, ми зустрінемось з вами вже у понеділок о 13:30. До побачення.